диплому лікаря не може працюватися в межах Рівненської області. Безхабарами? Ні, я маю на увазі лікування в профілактичних закладах області. Без хабаря ви можете навести один приклад, щоб без хабаря можна було влаштуватися? Або скажіть, скільки головний лікар наших топових закладів стоїть посади? Можна я просто... Ні, ну, чекайте, 6 знаків. Ви мене запитали, що з дипломом. Ви мені назвіть хоч одного лікаря, який сьогодні не може працювати. Та ви покажіть мені хоч одного, хто працевлаштував. Дубровицькому, Березницькому, інших районах. На сьогодні є вакантні посади. На сьогодні є амбулаторії без лікарів в області. А ми говоримо сьогодні, що стоять з дипломами в черзі. Дякую. Я згідний, стоять з дипломами в черзі. Дубровицький район, будь ласка. Я вам привів приклад по Зарічненському району. Особисто, то, мабуть, би зараз ужахнулися всі. Ну приведіть чого? Привести приклад. Тут жива дискусія. Доча закінчила Львівський медичний інститут. Спеціальність? Спеціальність стоматолог. Приїжджає по направленню в Зарічнянський район. Я вам скажу відкрито, я знав, що вона виходить заміж, що вона в неї не вийде. Нічого не шукав, знаю, що треба шукати, як батьки займаються устроєнням дітей і так далі. Я цього не робив. Я з нею поїхав з направленням в Зарічне. Під'їжджаємо до головного лікаря. Головний лікар, заходимо ми в кабінет з Досією, тому що Дося все-таки я приїхав з нею. Приїхали до нього, питаємо його, як, що. Ну, ви знаєте, я вам можу тільки запропонувати в одному селі. Буде на 0,25 ставки працювати лікар, стоматолог. Питаю, а що вона буде заробляти? Ну, так, просто. Ну, що вона буде заробляти, це її справа. Але більше ми нічого на сьогодні вам запропонувати не можемо. А де буде жити? Ну, просто провокаційне, знов питання задаю. Ви думаєте, ми спочатку договорилися? Ні, ми нічого не рішили. Дайте відкріплення, якщо ви не можете її трудовлаштувати. Ми не можемо дати відкріплення. Але далі ті проблеми, як то кажуть, життєві, звичайними, життєвими, простими проблемами, так ми їх і порішали в других місцях, і далеко навіть того Зарічного на сьогоднішній день.